Кілька секунд і ти на вершині. 19-річний Богдан Ботнар піднімається на 15-метрову висоту за 6,4 секунди. Він срібний призер чемпіонату України серед дорослих і головний фаворит цих змагань у вправі на швидкість. В дорослому гораздо більше конкуренція. Там у нас здесь вот три бігучих спортсмена, ну 4. Тобто, а на взрослих там більше 16. Другий вид програми – вправа на складність. Тут свої правила, кажуть судді. Спортсмену надається 6 хвилин для того, щоб піднятися до кінця траси, запропонованої суддями. Якщо він не встиг, то там, де 6 хвилин закінчується, а там йому буде відмічений результат, який буде взятий в залік. Аби перемогти у вправі на складність, треба мати силу і неабияку витривалість, стверджує 12-річний багаторазовий чемпіон України Ігор Пічка із Києва. Нужно иметь хорошую технику и физическую подготовку. Цепкость, ловкость. Тут надо думать. Мне просто нравится лазить. 13-річна Варвара із Нікополя впевнено пройшла свою дистанцію. Дівчина розповідає, вона кайфує від скелелазання та мріє стрибнути із парашутом. Було складно, але я справилась. Там потрібно просто придерживаться тактик определенных і саме головне терпіти. Я люблю високо підніматися зі страховкою. Хочу в майбутньому пригнути з парашутом. Молодіжні змагання «Золота ящірка» триватимуть на скеледромі Дніпра ще 3 дні. Чемпіонів і призерів турніру визначать у неділю 27 вересня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».